Тронко. Рівняння на прапор. Вчителі та батьки, від щирого серця вітаємо всіх вас з днем останнього дзвоника. Це свято завжди урочисте, радісне і водночас хвилююче, особливо для випускників, для яких шкільний дзвінок лунає дійсно востаннє. На жаль, цьогоріч у нас немає можливості, як завжди, у дружному колі шкільної родини відчути хвилюючу мить прощання зі школою. Пандемія і карантин внесли корективи у наше життя, але завдяки сучасним інформаційним технологіям ми, дорогі учні, батьки та вчителі, змогли об'єднатися та дистанційно закінчити 2019-2020 навчальний рік. Сьогоднішній дзвінок для школярів перших, восьмих, десятих та деяких учнів дев'ятих класів – це старт літніх канікул. Я хочу побажати всім вам гарно відпочити, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання і повернутися восени за шкільні парти. Веселих канікул і нових вражень. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні випускників, для яких рік був надзвичайно важливим, вирішальним і відповідальним. Я хочу побажати вам, дорогі випускники, міцного здоров'я, щоб всі ваші мрії та плани здійснювалися. Бажаю вам успішно скласти іспити, визначитися з майбутньою професією, обирати єдиний правильний шлях у житті та йти по ньому впевнено, долаючи усі перешкоди. Я хочу, щоб ви запам'ятали одну просту істину. Господь визначив нам всім довжину нашого життєвого шляху. А от ширина цього шляху залежить виключно від нас. Тому я бажаю вам прикласти всі сили, щоб ця ширина була красивою, сильною, здоровою і багатою. Успіхів вам усьому! Також хочу подякувати усім вчителям за віддану працю в непростий для всіх час. Ви даруєте учням не лише міцні знання, але й тепло своїх сердець, частинку власної душі. Навчаєте їх любити свій рідний край, цінувати батьків та сміливо крокувати у майбутнє. Ви є тими, хто творить майбутнє України, бо від вихованості, освіченості та готовності до життя сьогоднішніх учнів залежить те, якою буде наша держава у близькому і далекому майбутньому. По-особливому урочистий та хвилюючий цей день для батьків. Хочу подякувати вам, дорогі батьки, за виховання ваших дітей та побажати оптимізму і віри у їх щасливе майбутнє. Впевненості вам усім у завтрашньому дні. Добра, благополуччя, здоров'я, миру та Божого благословення.
тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас. Знає кожен з нас, це найкращий час. Інтерес, лайки, рейтинг, паблік та івенти,
який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, які реально мудрі люди народились, мож Франко, Стефани, Шольці, Котерба. Можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти? Я візьму все свої руки і піду, і допоможу всіх, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Україна! По світу майбутнє сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати справжню батьківщину! Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мова наша соловіна, милозвучна як молитва. Є відомі світі наші науковці і спортсмени, мудриці і музиканти. Костенко і Тарас Шевченко, Сусура і Франко, і Леся Українка. Писали всі для нас, а живете тільки там. Там співаєте чужі пісні, стукаєте в там-там. А наші цимбали скрипки. Сфершиту англи школа, есті антодяуна оної етапи пентрутати дженерації. Este perioada în care sentimentele de împlinire și de mândrie pentru cele realizate îi copleșește atât pe profesori cât și pe elevi și părinții lor. În special se bucură cei care au muncit foarte mult și acum culeg roadele frumoase. Anul de învățământ 2019-2020 a fost cam dificil, cu multe noi schimbări, noi cerințe, dar totodată s-a muncit foarte mult și de aceea a fost și foarte productiv. Mulți elevi au participat la diferite concursuri raionale, regionale pe parcursul anului. 41 de elevi au terminat școala cu eminență. Succesele elevilor sunt mândria profesorilor, mândria școlii și mândria părinților. La chineți navcearnă 41 учень нашої школи показав високі досягнення у навчанні і нагороджені похвальними листами. А саме, Браїла Паула, 3 А клас, Герасім Рахіль, 3 А клас, Мірча Ніколєта, 3 А клас, Морару Діана, 3 А клас, Арику Єлісей, 3 Б клас, Манчук Тетяна, 3 Б клас, Марку Нелія, 3 Б клас, Стаматі Михайло, 3 Б клас, Хаджиу Маргарита, 3 Б клас, Гергі Алін, 3 В клас, Кільчик Владислав, 3 В клас, Телевуця Віоріка, 3 В клас, Манчук Андріан, 4 А клас, Баліка Михайло, 4 Б клас, Козма Денис, 4 Б клас, Шкьопу Емільян, 4 Б клас, Арику Каріна, 4 В клас, Паску Марінела, 4 В клас, Петріка Богдан, 4 В клас, Моску Аріна, 5 А клас, Куля Амелія, 5 Б клас, Моску Крістіна, 5 Б клас, Тельпіз Аріана, 5 Б клас, Гергі Вікторія, 5 В клас, Баліка Міхаєла, 5 Г клас, Чудін Дмитро, 5 Г клас, Басок Аделія, 5 Д клас, Кондра Мілена, 5 Д клас, Шкоркін Антон, 6 А клас, Моску Адріана, 7 Б клас, Гергі Віоріка, 7 В клас, Хаджила Вінія,
7-й В клас. Бойнегрі Віталіна, 8-й Б клас. Манолі Адрія, 8-й Б клас. Кіліуца Олександріна, 8-й Б клас. Севастьян Кателін, 9-й Б клас. Добрієва Олена, 10-й А клас. Марко Владислав, 10-й А клас. Моску Давид, 10-й А клас. Морару Богдан, 10-й Б клас. Севастьян Олена, 11-й Б клас. Севастьян Олена закінчила 11-й клас на відмінно і є претенденткою на нагородження золотою медаллю. Слід відмітити окремих учнів, які досягнули найкращих результатів у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. А саме, Моску Давид, учень 10-го А класу, який посів перше місце з біології та третє місце з інформатики. Телеуця Олександріна, учениця 8-го Б класу, яка посіла друге місце з біології. Брошеван Владислав, учениця 11-го Б класу, яка посіла третє місце з предмету правознавство. Марко Владислав, учень 10-го А класу, який посів друге місце з предмету правознавство. Севастьян Олена, учениця 11-го Б класу, яка посіла перше місце з предмету молдавська мова та література. Кельчик Евеліна, учениця 9-го Б класу, яка посіла третє місце з предмету молдавська мова та література. Учні нашої школи приймали участь у всеукраїнському конкурсі знавців української мови імені Тараса Шевченка та Петра Яцика. У конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика посіла друге місце учениця 3-го В класу Телеуця Віоріка. Кожного року учні нашої школи приймають участь у конкурсі Малої академії наук. В цьому році на районному рівні другі місця посіли учениця 10-го А класу Добрієва Олена у секції «Психологія». Кельчик Біанка, учениця 11-го класу, яка посіла друге місце у секції «Медицина». На обласному рівні Кельчик Біанка посіла третє місце у цьому конкурсі і була нагороджена грамотою Департаменту освіти. Найвищу нагороду виборов Моску Давид, учень 10-го класу, який у 2019-2020 році став лауреатом другого ступеня щорічної премії Одеської обласної ради у розмірі 15 тисяч гривень за друге місце в номінації «Золота надія Одещини». Дорогі 11-класники, прийміть наші щирі вітання від заступників директорів та вчителів школи з нагоди свята останнього дзвоника. Минають літа. Вишневим та каштановим цвітом осипаються весни. І ось на шкільному подвір'ї нашої школи в черговий раз задзеленчить малиновий дзвін останнього шкільного дзвоника. Він сповістить про те, що ви вступаєте у доросле життя, покидаючи стіни школи, і робите перші серйозні кроки на своєму шляху. Бажаю вам сил і мужності прийняти цю відповідальність, уникнути неповторних помилок. Не бійтеся труднощів і сміливо приймайте рішення, застосовуючи розум і власні почуття. Нехай життя буде для вас захоплюючою подорожжю, яка буде давати вам цінні уроки, які йдуть на користь. Пора найкраща, юність золота, коли так легко стеляться літа, і мрії в серці квітнуть осяйні, і ще думки не визріли сумні.
Ще мало пройдено вами доріг, а от шкільний позаду вже поріг. Чимало часу, 11 літ, ви тут навчались, пізнавали світ, вели дискусії про вічне і земне, і не вірили, що швидко час мине. Той час минав під маминим крилом, її зігрітий ласкою й теплом, та вже дитинства безтурботні сни, на жаль, минулись у розпалі весни. І хоч не хоч, а треба турувати стежину власну з батьківської хати і з вдячністю вклонитись вчителям, вклонитись рідним нивам і гаям і йти життям. Проте й не забувати стежок отих до батьківської хати і пам'ятати завжди і повсякчас про школу рідну, що зростила вас, і вчителів, і друзів, і батьків, не забувати з відстані років. Нехай таланить вам у майбутті, хай збуваються всі мрії золоті. Сяду за останню парту, сяджу ми біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки юними. Ми йдемо по шляху зоняшними струнами. Прощавай, рідна школа, скільки тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школа, скільки доріг навколо.
Йості, Мацько, Коліч, Анбацатор, Шприєтінь. Життя досі цікаве та непередбачуване. Воно вносить у нашу буденність свої корективи. Карантин у всьому світі змусив нас вчитися до нової форми навчання. І тому 2019-2020 навчальний рік ми закінчуємо дистанційно. Субкортіна Клара Азілі Дімай сії віща метася разі лорді Суарі. Ярякову вакансій ресуна дінче інче маєнтєнс. Ви обов'язково в новому навчальному році повернетесь до школи, сядьте за парти і будете продовжувати навчання. А от ми, 11-класники, підемо у дорослу життя. Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки, випускники. Вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Наші любі вчителі, кращі люди на землі, переконатись в цьому враз, коронавірус змусив нас. Ми за вами так сумуємо, хоч і часу не марнуємо. Дистанційно всі вчимось, успіхів всі доб'ємось. Карантинна велика справа, кажуть мої тата і мама. Дуже тяжко у цей час, вчить уроки їм за нас. Випускників всі вітаємо, їм спіхів в житті бажаємо. Нехай відкриється для вас усі дороги у цей час. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя і зла. Ми рівняємось на вас, на юний крок ваговий. У другий переходимо клас, а мріємо про сьомий. Ви, напевно, не забули, як колись у перший раз разом з мамами ходили свій майбутній перший клас. Всі пройшли випробування і контрольно не одну, і на гойдаці стрибали висоту і довжину. І у школі вікна були не в один, порвали ми зошти книжку, губив у досадах, хоч заплач. Ви щасливі, любі друзі, вам вже близько дому ти. Ну, а наші доведеться через все оце пройти. Вам бажаю, шлем дитячі, бажаю щастя і удачі. Та ще здоров'я зичим вам, усім-усім випускникам. Бажаю вам в житті, ідите сміливо. Бажаємо щастя кожному знайти. Хай здійсниться кожному, що хотілося, дорогу старший друг, щасливого путі. Адрі куре підканяла, пріму ностру анді склала, всі кукує тулку рад, клас антиям термінат. Газінка вам інтересі адуне, імбукету чалвом розколі мерев. Я клопотел лукаря суна, я ультямул сунят, я ультямул карел. Ультямул суня, ультямул карел, а за псон вече тем шиной. Я весел, да-да-да-да, ты игрел, конечно, не диспетим девой. У нас там школар сенькея, энсо пентру ной, ел ну есть обишнит, есть анул консентем абсолвенц. Ані петрекуть сін школа отрекуть фарті репіді, що не паря рев се лесем школа ку бенчі лягуалі, ку коледжі, алта дата професорі. Саудєпана тані ді школи каніще кліпі, що астець тема фаца фронтієрі дінтре копілерії, що доліщенце, кур є грєт не амінтім ді ані дін школи, дар тім пул збуари, що нул путєм антуарчі напой. Драджі абсолвінці, цініць мінті кумам вініт інтрузі фрумоса ді томним клас антия. Aici la școală ne aștepta cu un zâmbet pe față primăvățătoare. Anume ea ne-a condus pas cu pas în lumea școlară și ne-a arătat frumusețile ei. Anume ea a fost alături la primele biruinți și a șters lăcrimile primele eșecuri. Ea a dat începutul noi naștere perioade din viață, unde am căpătat numele de elev. Acum cu deosebite emoții le oferim cuvântul. Stimați profesori, dragi absolvenți și părinți, astăzi este o zi importantă pentru voi, când fiecare își alege calea pe care va dori să meargă pentru a-și dori un viitor cât mai bun.
Plecați acum pe drumuri diferite, purtând în suflet amintiri, bucurii și clipe de nemaipomenite. Dar să nu uitați că școala reprezintă un factor principal în viața voastră. Să nu uitați niciodată școala, satul natal și să duceți faima satului cât mai departe. Fie că anii care vor veni să vă aducă mari bucurii, realizări și speranțe. Eu vreau să vă felicit pe fiecare în parte și să vă urez un drum cât mai lin în viață. Și în viață să vă călăuzească adevărul, binele și frumosul. Vă doresc mult, mult succes în viață. Aveți încredere în voi, fruntea sus. Sunteți minunați. Dumnezeu să vă aibă în pază și să vă păzească de toate relele. Dragi elevi, stimați absolvenți, părinți, învățători, dragi copii, mă adresez către voi și cred că nu este supărare că vă spun copii, pentru că răsfoind paginile amintirii, în fața mea mi-apar acele fețe de copii cu ochii speriați, bronzați de soare și totodată curioși, cu lacrimi pe obraz, care doreați multe lucruri interesante să le aflați pe parcurs de 4 ani de zile. Dar timpul a trecut foarte repede. Au fost clipe plăcute, au fost poate zâmbete, au fost poate și momente mai triste, dar astea toate au fost momente de lucru. Timpul zboară, a venit acel moment când voi în sfârșit vă luați zborul. Fiecare vă gândiți la calea voastră, la împlinirea gândurilor voastre și a viselor voastre. Din partea mea personală, eu vă doresc, în primul rând, sănătate. În al doilea rând, vă doresc succes. Dumnezeu să vă aibă în pază mereu. Tot timpul lângă voi să vă însoțească înțelegerea, încrederea în puterile voastre. Pe drum, să mergeți cu pasul drept, să ocoliți orice obstacol, orice greutate care vă apare în fața voastră. Drum bun în viață. Dragi absolvenți, vă amintiți de acea toamnă când pentru prima oară ați pășit pragul școlii, când prima dată v-ați cunoscut cu clasa, cu colegii, ne-am întâlnit în clasă, v-am cunoscut cu școala printr-o mică plimbare. Ochișorii curioși prindeau fiecare cuvânt rostit. Prima lecție a fost un joc de cunoștințe prin propriul desen, cu glasul plângăreț și mersul tremurând de teamă și suială, pășați la tablă și vă atârnați portretul vostru spunându-vă numele. Viața e plină de suieșuri și coborâșuri, iar dacă ai câștigat, continuă. Dacă n-ai câștigat, continuă. Vă doresc să susțineți cu bine examenele care urmează, multă sănătate și Dumnezeu să vă ajute în toate ce le veți realiza și după finișarea școlii. Drum bun în viață, succese și numai bucurii! Багато сказано гарних вітань та побажань. Як складеться доля кожного з нас, ми не знаємо. Але знаємо, що життя готує нам багато іспитів і перешкод. В такі хвилини життя ми просимо захисту в Бога. Тож дай нам, Боже, добра і щастя на шляху, світлих і радісних дорів та нежадливої долі. Діряджінтілі єсті пасаджеру, карі калаузєсті калотарія ностре алумя куношчінцелор. Драді діряджінці, Екатерина Николаевна, Маргарета Александровна, Dumneavoastră sunteți cele care ne-ați ținut pe palme sufletele noastre. Vă mulțumim de faptul că ați fost pentru noi adevărați părinți. Ne-ați învățat să fim buni, harnici și prietenoși. Ați educat și implantat în inimile noastre valorile morale. Ați încurajat mereu comportamentul tolerant și de respect față de sine și de ceilalți. Vă mulțumim foarte mult pentru... Cât de uimitoare este viața! Astăzi încă suntem alături de școală. Colegi, iar mâine drumurile noastre se despart.
Știm că peste un timp cu oricare ne vor mai chema pereții școlii, unde întotdeauna ne vor aștepta învățătorii, care ne-au povățuit și ne doresc numai bine. Iar acum, pentru ultima dată, vom asculta îndrumările conducătorilor de clasă. Fiecare apropiere de finalul unui an școlar, ce se întâmplă tradițional între două înălțimuri frumoase, ne amintește despre ultimul sunet, ce anunță bucuria vacanței pentru cei mici și sunetul clopoțelului ultimul an școlar pentru elevii din clasele absolvente. Acest moment al bilanțului, dar și al altui început, este încărcat de emoții profunde atât din partea elevilor absolvenți, cât și a cadrelor didactice și, în mod deosebit, a părinților. Dragi absolvenți, făcând acum o retrospectivă a timpului petrecut în școala natală, vă îndemn să luați cu voi tot ce s-a învățat în acești ani, să aveți încredere în voi și să fiți convinși că ceea ce ați realizat în acest moment înseamnă enorm pentru reușita în viitoare profesie, dar și în viață. Numai învățând, muncind și continuând să perseverați, veți ajunge să asigurați calitate și succesul. Iar rețeta succesului constă în puterea de voință demonstrată în a face bine lucrurile tot timpul, de a ști să-ți folosești puterile pentru a insista ca proiecții începute să meargă înainte. Să fiți călăuziți în viață de cele trei valori absolute fundamentale pentru om: adevărul, binele și frumosul. Nu uitați că aveți datoria de a vă iubi și stima părinții care v-au crescut și țara în care v-ați format ca personalități. Vă doresc cu mare drag să rămâneți mereu curioși, fermi în luarea deciziilor, insistenți în fața greutăților și cu deplină încredere în forțele proprii. Dragi absolvenți, iată că a venit ziua când anii de școală au rămas în trecut. Măcar că sunteți la distanță, emoțiile și pentru mine astăzi sunt deosebite. Îmi este greu să cred că veți pleca. Vreau să vă spun că voi, ca și promoțiile mele precedente, veți avea un loc deosebit în sufletul meu. Aflându-mă alături de voi, am văzut cum ați crescut, am împărtășit împreună succesul și insuccesul. Clar că au fost și zile senine și mai puțin senine, dar vreau să vă spun că sunteți o clasă cum mulți ar dori să o aibă. Buni la suflet, omenoși, frumoși, inteligenți. Aveți totul ce vă trebuie pentru o viață frumoasă de acum înainte. Vă doresc succese la susținerea examenilor, curaj și sârguință pentru realizarea scopurilor vieții puse, noroc și clar lucru că sănătate și multă, multă fericire. Folosindu-mă de moment, aș vrea să le spun părinților, stimați părinți, vă aduc mulțumire pentru înțelegere, pentru ajutor și susținere. Mulțumesc pentru educația copiilor voștri. Eu vă doresc sănătate, bună înțelegere în familie și fie ca casă părintească pentru copiii dumneavoastră să rămână tot timpul începutul. Vă mulțumesc! Și iată că o suflare de vânt au trecut acești ani de școală. Astăzi suntem astfel oameni maturi, gata de a păși pe o nouă treaptă a vieții, convinși că vom înfrunta orice greutate care ne va sta înainte. Sub acorduri frumoase de strună suntem noi, noi elevi de ieri, care astăzi purtăm un alt nume, absolvenții acestei noi vieți. Останні хвилини і кожен піде. Усі загадковий шлях, де мрії збуваються. Що вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридору школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трапли навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми в останній в тому залі присутні.
А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Ультимус сунет, ультимум карев. Азя псолвень синтем шиной. Я весел, дар тота дата тытте грев. Каждяку мне диспортим девой. Împreună același drum noi am parcurs, un drum în care multe am învățat și privind în urmă 11 ani s-au scurs, când că nici nu i-am observat. Am avut ani frumoși de paradis care nu se vor mai repeta niciodată, dar dacă nouă ne-ar fi permis, i-am trăit din nou și nu numai odată. Am avut și soare, am avut și nori, doar prin toate am trecut, alături lângă voi, scumpii profesori, planuri mari noi am făcut. Vor mai trece ani de-a rândul și noi departe ne vom afla, dar să știți că noi cu gândul aici lângă voi vom rămânea. Azi, încă o amintire se adună în buchetul ce vom răscoli mereu. E clopoțelul care sună, e ultimul sunet, ultimul care... У каждого из нас живут воспоминания, как в школу эту мы ходили каждый день. Ну вот настал тот миг, пришла пора прощания, еще один звонок, и расстаемся мы. Учитель нам прости все наши неудачи, и то, что мы порой молчали у доски, но может впереди нас ждут еще победы. Учитель в нас поверь и строго не суди.